тихим вогником пам'яті палахотить хрест лицарської звитяги наших воїнів, їхнього великого подвигу перед лицем Бога та святих їхніх матерів. До викладення хреста лицарської звитяги запрошуються пластуни найбільшої та найчисельнішої на Гуцульщині станиці пласту Надвірна. Запрошуємо засвітити свічечку в цьому хресті пам'яті сьогодні о 20:30 вечора. Святий, посвяти зцілене мочі наші іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами праведних померли, душі рабів Твоїх спасе упокой, зберігаючи їх блаженнім житті, у Тебе, чоловіко любче, у Твоє місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що даду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна я діво, що Бога без сіма не породила, молись, щоб спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за вічний спочинок блаженну пам'ять
синів і дочок України, які віддали своє життя на полях війни, та що простилось їм всяке прорішення, добровільне і недобровільне. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душі їх, там, де усі святі і праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Боже і Царства Небесної, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого проси. Подай, Господи, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Боже, духи сил тілесно ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам Господи, упокой душі синів і дочок України, що загинули на полях війни, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга журба і зітхання усякий гріх, що учинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости. Бо немає людини, що жила би не зрішила, ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина. О, ти є воскресіння і життя, і впокій померлих, слух твоїх, Христе Боже наш. І тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що живими і мертвими володіє, сам воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвою пречистої своєї матері, що в успенні своєму не залишила світ, за молитвами святих праведних Богів, як і мене, всіх святих, душі від нас переставлених, синів і дочок України, що в цій загарбницькій війні життя своє віддали за єдність і неподільність держави нашої, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас помилуй, спасе, бо він є благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним словом Твоїм, що поминання сьогодні творим і сотвори її вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічна. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між женами, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса, визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між женами, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса, визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між женами, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса, визволителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Всечесні отці! Дорогі, шановані родини Героїв України, воїнів світла, шановні колеги, шановна жалобна скорбатна громада, нинішній день ми вшановуємо День пам'яті захисників України, які, жертвуючи своїм життям, боролися за Україну, за її територіальну цілісність, за світле майбутнє наших поколінь. В нинішній день ми дякуємо Господу Богу за те, що ми в світлій пам'яті, шані, повазі дякуємо воїнам світла за їхній подвиг, за те, що вони зробили для України, за те, що вони зробили для кожного з нас. Адже дуже висока ціна нашої незалежності. Незалежність – це незалежність кожного з нас. України сильних, гідних, відважних, простих людей. І за це ми сьогодні боремося. В нинішній день ми вшановуємо світлу пам'ять невинно загиблих, які залишили свої рідні домівки, залишили своїх рідних і близьких. І їхніми словами ми обов'язково повернемося. Сьогодні закарбувалися ці світлі світлини, ці світлі портрети Героїв України, які поряд з нами. 78 Героїв України з Надвірнянської об'єднаної територіальної громади, з Пасічнянської територіальної громади, з Переріслянської територіальної громади, які тут, на Майдані Шевченка. Герої одні. Вони захищали всіх нас. І ми маємо пам'ятати, ідучи поряд, зупинитися, не говорити по телефоні, не розказувати, сміятися, а вшанувати, запалити свічку пам'яті. І пам'ятати, якою ціною ми маємо умовний спокій. Немає безпечного куточка на землі зараз, але вони, жертвуючи своїм життям,
Борони на наш спокій. Боронили нас від агресора-окупанта, від російської чуми. І в нинішній день ми маємо пам'ятати подвиг воїнів світла, героїв України, які назавжди залишилися в наших серцях, в нашій пам'яті, яка є нетлінна, яка є рухає вперед, адже пам'ять знає все. Наймолодшому 23 роки, найстаршому 59. І це ціна нашої перемоги, ціна нашої незалежності. Дорогі родини, дорогі дружини, дорогі дітки, ваші чоловіки, ваші батьки, ваші брати, герої України, і в нашій щирій пам'яті, глибокій молитві пам'ятати їхній подвиг. В день пам'яті, в день героїв, в день незалежності, кожного дня пам'ятаємо не тільки портрети, а їхні імена. Адже вони сьогодні з небесів оберігають нас. І ми всі молимося за них. Допомагаємо рідним і близьким. Вшановуємо не тільки в дні державних свят, але робимо все для того, щоб пом'якшити біль втрати. Це наш обов'язок, це наше сумління і це наша відповідальність. Вічна пам'ять, низький уклін вам, герої, велика шана родинам, чиї чоловіки і чиї діти загинули за Україну. Рішенням сесії Надвірнянської міської ради багатьом нашим воїнам, героям нашої громади, присвоєно звання «Воїн світла». За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу почесною медаллю «Воїн світла» посмертно нагороджується. Словам його нема. Олег, як красиво Геннадійович в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? А знаєте, ще скільки він не встиг, Іванович. І так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг. І пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Вони не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
чекали діти, друзі і рідня. Не повернусь, продовжую чекати, і в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю. Чого так рано йдуть? І подали на героя, ми сказали хлопці, що подали на героя. Що в Верховній Раді вже розглянуто. Рішення прийнято, вже немає. Він має такі два вже, а це третій. Орден першого ступеня за мужність. За мужність першого ступеня. Зараз. Нагородили Дудку Дмитра, так, посмертно. То сьогодні передали? Сьогодні вручали нам Франківську. Ми сьогодні були на врученню в області. Ви приїхали, так? Так, ми приїхали звідти сюди з вас. Відважним був. Син важко. Ну, навіть, я не знаю, ні привітати, розумієте? З одної сторони радість, з другої сторони горе. Що оцінили, так. А то що, два ордена? Це вже, це так, за мужність він йде, а ось це, я так розумію, що він прирівнюється до кавалер орденів. В нього ж три ордена, в нього всі три ступені. Це останній, перший, самовищий. А два вже є в нього при житті, йому вручили. Що це саме останній. І це так, і так. Кавалер. Він кавалер орденів, так. Сказали, що в районі це перший. І наймолодший. А він сам пішов воювати? Він сам пішов служити в армії в 19-му році, потім підписав контракт у 20-му лютому місяці. І сам пішов воювати. В АТО пішов. Пішов в АТО. Був. А скільки ж було років, як він пішов в АТО? В 20-му році. 19 років. В армії пішов в 19-му році, 20 років. І зразу? І після того він в жовтні пішов в армію, а в лютому підписав контракт. І зразу пішов. І вже в березні пішов на схід. Він до цього не. Він займався, він був в УНСО в організації, він займався військовим цим Карпатський легіон, він був в цьому в таборі, займався кортингом, він такий був спортивно підготовлений, скажімо так. Але він не закінчив військовий? Ні. Він закінчив Франківську третє художнє училище. Він був творча дитина, художник, різьбив різьба по дереву. І сказав, що треба захищати Україну. Скільки вже є рік, нема? В січні, він 9 січня загинув. 9 січня. На саме Різдво. Життя. Ви мама. Я як підходжу, я завжди не знаю. Я кажу, ну тако ви знаєте, сказати, тримайтеся, ну. Це може для людини нічого не значить, що підійдуть і скажуть, бо то, що ви відчуваєте, це неможливо нічим, ну, зменшити біль, неможливо. Це треба пережити, це треба змирятися, жити і жити далі. Триматися і жити далі. Так. Так. Бо... Тому що вони хотіли цього, і ми повинні виконувати їхню волю. Ми повинні бути сильні, повинні жити далі. Життя продовжується. Нічого ми не поміняємо. А ви батько, так? Так. Це його тьощенка. Це тьоща. Вчинка, на жаль, на роботі була на врученні. Ні, ну на врученні була. Так, на врученні була, а сюди не могла приїхати, бо вона в Франківську працює. Але ми його любимо, пам'ятаємо і... Він наш. Він наш герой на все життя. І це був його свідомий вибір? Так. Батьки
гідно виховували за себе. Так. Я завжди казала, кажу, що я не думала, що він таким може стати, чи чесно. То що, ну, жили ми за Україну, розуміли, але що в нас такі був, наскільки патріотичні, наскільки патріоти, я думала, що ми не такі, а виявляється, раз він нас такий виріс, значить ми такі. Так, просто він це... ми, та, він, ми просто, нам так здається, на що ми, та, себе не що ми такі, значить, він за того, він нас такий патріот, за того такий став сином України. Прийдемося, тішимося, але... Тримайтеся. Хотілося, щоб було, щоб все було при житті. При житті. Він як отримав перший орден 3-го ступеня, я в інтернеті додивилася. Дзвоню, кажу, Дім, то ти в нас типа герой. Мам, що ви таке говорите? Та дали якийсь значок. Та така нічого, то таке, каже, то медалька собі проста. Потім 2-го ступеня, Дім, то тобі ж до 2-го ступеня, то це ж нагорода. Та ні, мам, та що яка це нагорода? Це все нормально, це таке собі. Ніколи він цим не було такого, що, що там, о, та я як то ходю голову задре, я вже герой там. Так. Ні, я виконую свою роботу, це є моя робота, це просто я на роботі, все. Так що в нього не було такого, що зазнаватися там, чи щось таке подібне. Ні, він просто виконував свою роботу і займався тим, що він любив. Він як підписував контракт, я плакала, просила, що не треба. Бо ти бачиш, яка ситуація. Ну, материнське для чого? Серце. Давай, так. Кажу, ну ти хоч бути воєнним, я підтримую. Давай, кажу, закінчиться це все, кажу, а потім ти собі підеш воєнним. А він сказав, каже, мам, а чому в тому, що я хочу і люблю, ви не хочете мене підтримати? Чому ви від цього відговорюєте? Просто підтримайте. Я казала, все, питання вичерпано. Більше до цього ми не повертаємося, що потрібно, ми тобі поможемо. Ти кажи, звертайся, чим допомогти, чи ну, підтримати молитвою, грошима, чим треба, все. І це було свідомо, це наскільки, що це навіть відговорень ніяких взагалі, що якого почалася війна, ми навіть не, ну, що туди стікати, їхати, щось там, як то, щось змахінувати, щось придумати. Ні, треба захищати, ви що, треба йти і першому вбій. Він, скільки він був на нульовці, це... від самого початку. Він дзвонив, щось розповідав? Завжди дзвонив, на нього все добре. Ні. Все добре? Так, що в нього було? Щоб ви не хвилювалися? Ні, ніколи. А що могло бути важко? Так. Він вчився, він їхав в Британію на навчання минулого року. Так. У липні місяці. Та приїхав з Британії, вони розписалися з Іванкою. Вони вже планували до того, а потім не було, ну, якось не... війна почалася, і вони це... Він 27 серпня минулого року, ну, це якась річниця, 2 дні тому в них була, то вони розписувалися. Вони розписалися, він після того пішов знову воювати. 10 днів вже було відпустки, він пішов далі воювати. Казав, що все добре, він мав перевестися вже в генеральну розвідку, його брали у Львів. Зробив всі документи, 10 числа в нього були підписані документи, він вже мав звільно їхати додому, а 9 він загинув. Як ти, чи то збіг обставин, чи така доля Господня, ніхто не знає. Так сталося. Таке життя. Планували 27 травня цього року, мало бути весілля. А весілля вже зал заказаний був, вже планували весілля. Так, все, замовили. Ще до війни? Ще до війни ми замовили в січні. Ми в січні замовили зал, все договорилися, а почалася війна, і він сказав, що давайте розписуємося, а там весілля, якщо буде війна, ми перенесемо на пізніше. Щоб не цей, щоб час війни він став весілля війна. Бачите, це герой. Такий воїн. Він такий буде, так. Всі такі. Скільки справді такі, що там. Все він планував, все він наперед. Всіх, якби всіх все було добре. Від генеральної розвідки в нього є орден. Великобританії він на дронах взагалі, він дронами керував. Він тут вчився на різбити. Поїхав в Косів, зайняв перше місце на змаганнях. Приїхав такий довольний, каже, мам. Я не так класно, каже, я не думав, що я, каже, займу, але так вийшло. Потім вчитися, то ми кажу, давай, кажу, йди, ну, по чому? Щось він ніяк після 9 класу не каже, а на різьбу по дереву. Я кажу, давай, кажу, в Косів далеко їхати, нам не добиратися, не зручно, давай на Франківськ, третє училище. Ми поїхали, а тут там морська, там, розумію, там відбір, так легко взяти, треба, щоб він малював, треба, щоб він там спробився. Правда, його взяли зразу, як подивилися, що він зайняв перше місце, бо це на що як займався на гуртку і це намалював там малюнок, не подивилися, то зразу сказали. А який він ліцей закінчив? Третє училище. Він вчився в Верхній Майдан в школі. Верхній Майдан в школі. Ліцей, так. Так що він пішов в училище, там то він 5 років вчився в училищі, бо
відучився так, якби 9 клас, потім освіту, потім так на вище, було вище професійне. Його нікуди не відпускали, бо він там займався танцями. Малкий талант. Він там займався танцями. Вони їздили в Будапешт, зайняли перше місце по танцях з училища. Йому відкрили преміальну дошку в училищі. Поставили, що він взагалі там наскільки був у всьому. Каже, як казала Наталя Джорджівна, що ми ним кожен кут затикали. Каже, щось там треба поспівати Діма, танцювати Діма, щось там розказати вірш Діма, що він такого, каже, там щось це. У Франківську тепер був теж благодійний так якби, цей аукціон. То його роботу, яку дипломну він робив в училищі, то його продавали на аукціоні у Франківську. Так. То ми їздили. То, продали за 20 тисяч, гроші пішли на благодійність, а нам віддали, його роботу віддали нам, подарували. Так. Той благодійник, що викупив, він подарував нам. Прожив 23 роки, а говорити можна безкінечно, мені здається. Наскільки всього багато і наскільки він, ну, от спер, куди не пішов, там він був, ну, не перший, але в передовиках. Цей Карпатський легіон, табір в Богородчанах, він там взагалі, там шеврон зробили з його, в нього лис був позивний у таборі. То зробили шеврон з лиса, голова лиса, типу, що його це. Що всюди, яка він як загинув, то всі, ну він не мав, він не міг, він настільки був уважний, настільки він був такий, переживав за все, йшов безбашено, але він дуже уважний. Він, без каски ніколи не йшов, без бронежилета, ну це що наскільки дуже уважним. А осколок попав під каску по шиї. Що це, все ціле, і каска, і бронежилет. І прикрив собою. І прикрив собою, так, хлопчик лишився живий. Так. Він впав на одного, так. Їх було п'ятеро, троє. Розірвало хлопців, Дімка так, цілий просто осколкове в нього було, що він зразу загинув, і впав на п'ятого, п'ятий лишився живим. Бачить, така мала була його доля. Все рівно щось робив добре, все рівно щось зробив так, ще добре, ще до того всього. Це я кажу, що це... Справді велика наша дитина. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю. Чого так рано йдуть? Чого так рано йду? Вічна слава героям!